То так само все, як в Україні, ідентично. Люди кладуть до кошика все те, що привикли класти від свого народження. Хто ходив до церкви, хто знає традиції, хто знає з роду в рід, як це виглядає. Ідентично. Кошики повні з м'ясом, з сиром, з пасочками, з яєчками розмальованими, свічечки. Відповідно, все, як має бути. П'ять років тому саме з святкування Великодня і вербної неділі почалася історія існування греко-католицької церкви української в Нідерландах. Це була ідея громади, це була ідея дівчат, які тут проживають, і які вважали за потрібне мати свою церкву в Нідерландах і просили, власне, владику Бориса і отця Олега Зимака з Бельгії про те, що чи могли б вони надати послуги такі, чи могли б вони їздити в Голландію до громади. І перша літургія, перша служба Божа вербної неділі і далі через тиждень Великодня відбулася в Амстердамі. І вже наступні літургії відбувалися в Утрехті. З ініціативи так само громадян, так само активних людей виникло таке бажання зробити і в Гаазі таку церкву. Та як в Гаазі її не було, це є місто поруч Гааги Райсвейк. Ми її тут знайшли, це тривало дуже довго. І так само оця парафія, вона так само існує вже 5 років, просто на півроку пізніше, ніж Утрехтська, яка була першою. Ми створили тут церкву, ми ростемо, громада росте, до церкви кожного разу приходить більша кількість людей, від чого ми дуже радіємо.